перехід безпосередньо до, з міста Одеса до міста Бердянська розділу Маріуполя був плановий. Получили бойове розпорядження, хлопці виконували завдання за призначенням безпосередньо. Щодо був лі інструктаж щодо дій, можливих дій Російської Федерації, да. Тобто ми знали, куди ми йдемо. Тобто і нас предупредили, що, можливо, будуть різні і провокації, і дії якісь нестаціонарні. І ми, як би, ну, не знаю, я був к этому готов, що будуть якісь дополнительні дії, можливо, якісь і агресії. Тобто, ну, ми туди йшли з мирними цілями. Чому вони прикривали вогонь? Ну, ви розумієте, ми йшли туди, виконували за не з метою застосування зброї. Це був мирний переход. Є норми міжнародного морського права та плавання договору між українською Україною та Росією щодо використання Керченської протоки та плавання проливами. І ця ситуація, на мій погляд, це було не то, що як-то спланировано, можливо, навіть не передбачено було, навіть не предусмотрено даже ні одною стороною, ні другою стороною, то есть ніким. То есть это очень нештатная ситуация, то есть из которой решение приходилось принимать там на месте и сейчас. И как бы я принял такое решение, да, если вы там хотите это услышать. Мы військовослужбовцами Збройних сил України. Я цим пишаюсь, як і інші мої хлопці. Якщо треба буде зараз поїхати і виконувати завдання за призначення, я готовий зараз. Це і я на 100% уверен, що і остальні хлопці теж.